чекає, щоб донести до нас голос Полтавщини, який не тільки співучий, але й гуморний. Отже, пісня і гумореска. Правильно я зрозумів? Володимире, прошу. Доброго дня, Майдан! Доброго дня, Україна! Хочу... Я бачу тут дуже багато жінок і хочу першу пісню посвятити жінкам. Всім жінкам України, всім матерям, тих, кого немає на Майдані, хто за нас переживає. Сходить трава за селом сонце, сходить тихо під вікном соня, а в світлиці світлий дух м'яти, додивлялась синій сон. Мати, сняться матері сини Русі, посхилялись до шибок ружі. Приїжджайте хоч на день, діти, а сини в усіх кінцях світу шлють до матері листи, телеграми. Прилітають в рідний дім з нами, не сама і на самоті мати, цілий світ живе в її хаті. Суперова народна творчість! І хвилинку гумору хочу вам подарувати. Ходить двоє з зообарком, обоє під газом. Біля кожної клітки спиняються разом. Перший з них був Янукович, а другий Азар. Зажили, каже Вітя, ми б з тобою як графи, якби мали довгі шиї, як ото жирафи. Ото була в нас солода, випив зранку, і горілочка до вечора тече по горлянці. Залиш мене, каже Коля, краще успокою, я не хочу мати шиї довгої такої. Мені часто було нудно після перебору, навіщо мені, щоб так довго йшло знизу вгору? Так що нехай їх від нас тошнить, і нехай вони тікають з нашої України, щоб більше не повертались. Дякую. Дякуємо. А зараз важка артилерія